11-кілометрова черга станом на вечір 28 червня на словацько-українському кордоні Вишнє-Нємецьке. Майже 1100 автівок очікують на нульове розмитнення. Тут взагалі движення ніякого нема. Ми вже тут втомилися, пару суток стоїмо і ніякого движення. Значить, сьогоднішнього утра, 6 утра, і от на сьогоднішнє время тільки дві машини з нашого ряду прийняли. А їх тут тисячі. Шести утра. Сьогодні дві машини. Дві з нашого ряду і три з лівого. П'ять чи шість машин за цілий день прийняли. Зараз черга ще більша, адже машини все прибувають. Ось відеозйомка телефоном у підтвердження, знята на наше ексклюзивне прохання. І так у кожному селі. У селі нема, тому що перекривають, а починаючи вже з місце, де починається село або закінчується знову автотранспорт. От зараз ми знову підходимо до кінця села і все починається. Знову. Вже 10 кілометрів. Варто додати, з українського боку стоять у черзі ще перевізники машин, які їдуть за автівками, аби встигнути скористатися нульовим розмитненням. Отож, очікувано, черга буде ще більшою. Так, я йду за машиною на війну. Там дуже черга, і дивіться, 40 градусів тепла, і вони, аби пошевелилися, не знаю, чи то наші, чи словаки, а то тяжко. Та не видержать, де в машині є жінки, діти і старшого віку. 700 машин. На 3-4 дня. Є дуже багато. На Ублю треба їхати, там багато машин. Там багато машин, тут теж багато машин. Ну скільки яка у вас інформація? У нас інформація, що 10 кілометрів. Ситуація склалася така, що з 1-го числа от відміняються нульове розмитнення. Люди і так бачать, у нас проблеми, а тут ситуація дуже така от. Треба ще продовжити, от, треба якось доносити до керівництва, що це якось не діло. Тому що багато машин йде і туди на фронт. І не з хорошого життя люди беруть машини, розумієте, а із-за того, що тут не може собі дозволити людина купити, тому що у два рази ціна дороже. От, а за 1000, за 2 євро можна якось пригнати, що тут іще можна їздити. Ситуацію по обидва боки кордонів під контроль взяв голова Закарпатської ОВА. Відзвітував про моніторинг. Каже, ажіотаж на всіх КПП краю. Віктор Микита повідомив, провів перемовини з митниками, аби пришвидшити процес. Далі пряма мова. Результатом цього є збільшення майже в два рази митного оформлення транспортних засобів на території Угорщини, на кордоні з Угорською та Словацькою Республікою. Сьогодні з угорцями ми домовилися про те, що час митного оформлення експорту транспортних автомобілів буде зменшений. Створено більше місць для брокерів на території Угорщини, які також надають можливість оформлення експортних декларацій. І таким чином черга, наприклад, на загоні, яка станом на позавчора складала близько 700 автомобілів, сьогодні вона складає близько 320 автомобілів. Українська митниця готова приймати в добу і оформляти близько 300 автомобілів. Угорською митницею здійснюється оформлення близько 150-170 автомобілів. Сьогодні ми говорили про те, щоб збільшити це в декілька разів. Чисельність працівників угорської митниці та угорських прикордонників збільшено на пунктах пропуску в два рази. Нижньонємецьке, який з словацької сторони поспілкувався з нашими громадянами, які стоять там також в черзі. Дуже велика кількість транспортних засобів, близько 1000 автомобілів стоїть в черзі. Як вони мені пояснюють, що це внаслідок того, що вони, більшість із них приїхало з Польщі, які перебували на польсько-українських кордоні, припинено поляками, припинено митне оформлення експорту транспортних засобів, вони переїхали до митного поста Ужгород. Також нелюдські умови їх перебування. Проговорили питання щодо також збільшення кількості митного оформлення, так як наша митниця готова приймати більшу кількість автомобілів на митне оформлення, збільшення робочих місць для працівників митниці, так само словацької і прикордонної поліції словацької, для того, щоб вони могли більшу кількість оформлень проводити. Домовилися з країнами-сусідками про надання першої медичної допомоги людям у черзі та забезпечення водою. Ситуація критична. Усе через нульове розмитнення автівок, що добігає кінця 1 липня 2022 року. Відповідний законопроєкт підтримали народні обранці. Зараз вердикт за президентом. Митниця і, в принципі, прикордонні органи вживаємо всіх максимальних заходів, щоб спростити і пришвидшити пропуск
транспортних засобів через пункти пропуску. Але, однак, просимо врахувати, що, на жаль, гранична пропускна спроможність пунктів пропуску обмежена. І хочеться попросити на порозуміння, терпіння, доки є змога перевірити завчасно всі товаросупровідні документи на транспортні засоби, які ви переміщуєте, і спільно з декларантом перевірити відомості більшості затримок в пунктах пропуску при перетині кордону, це якраз неточності в документах. Загалом з 5 квітня 2022 року по вчорашній день, тобто по 27.06, було ввезено, розмитнено, точніше, в зоні діяльності Закарпатської митниці понад 16 тисяч транспортних засобів. Загальна сума звільнень, податкових звільнень від ввезених транспортних засобів, це за весь період дії даного закону 2142, становить наразі 2 мільярди 178 майже мільйонів гривень за весь період. Це лише за транспортні засоби, які були випущені в вільний обіг у зоні діяльності Закарпатської митниці. Крім того, черги не тільки на кордонах, а й на розмитнення машин на внутрішніх митних терміналах. Адже пільги надаються тоді, як буде прийнято в роботу додаткову декларацію. Я провів нараду зараз з керівництвом Закарпатської митниці, і також там будуть створені відповідні умови для того, щоб пришвидшити роботу внутрішніх митних постів, для того, щоб вони могли більше здійснити оформлення. Я впевнений в тому, що ті транспортні засоби, які будуть ввезені на митну територію України до 1.07, вони будуть відповідним чином оформлені і по ще сьогодні діючому законодавству, без сплати митних платежів. Варто додати, черги на кордонах розмежовані. Ажіотаж торкнувся тільки для машин під розмитнення. Решта водіїв та пасажирів автівок, що прямують у особистих справах чи для туризму, дискомфорту на КПП не відчувають.